Концепція інтегрованого розвитку Вінниці 2030. Куди і як рухатимемось майбутнє десятиліття, визначає цей документ. Він змінить прийняту раніше стратегію розвитку. За значенням, документ другий після генплану. В розробці змін для Вінниці взяли участь урядові експерти з Німеччини та Швейцарії, в яких ці стратегії вже діють. 200 сторінок, як буде змінюватись Вінниця, ми вже дослідили. Згодом ознайомитися з ними можна буде на сайті мерії. Вінниця стане конкурентоспроможним містом у Східній Європі. Наші управлінці зарекомендували себе як надійні партнери у співпраці з бізнесом та міжнародними організаціями. І про це свідчить 5 мільярдів євро залучених інвестицій всього за 2 останніх роки. І це в умовах війни. На цьому не зупиняються, а навпаки, бачачи розвиток, чиновники, згідно нової концепції, продовжать ще більше працювати над економічним розвитком міста. А це підвищення зарплат, робочі місця і сильний місцевий бюджет. Швидко та безпечно дістатись у будь-який куточок міста – також пріоритет цього документу. А для цього кардинально зміниться так звана піраміда мобільності, де на першому місці буде пішохід, потім велосипедист, далі громадський транспорт і, зрештою, автомобілісти. Що тут скажеш? Європейський підхід. У місті зросте кількість зелених територій. Прощатимемось із спадком шкідливих відходів заводів-гігантів. Місто змінюватиме навіть каналізаційну мережу. Серед великих планів і очистка Південного Бугу та поліпшення якості питної води. Хоч Вінницю за комфортом життя відзначили на всеукраїнському рівні, але немає межі досконалості. Наступні роки очільники міста посприяють правовій обізнаності громадян. В пріоритеті і те, щоб освіта тривала все життя, а не тільки певний відтинок часу. Згідно стратегії, вінничани стануть ближче одне до одного. Як саме, розповімо сьогодні. І, звичайно, ще глибше працюватимуть над забезпеченням гендерної рівності чоловіків і жінок. З минулого року Вінниця розвивається як об'єднана територіальна громада. А відтак, новою концепцією передбачено розширення мережі центрів адмінпослуг. Вдосконалять свою роботу цілодобова варта та ситуаційний центр. Дорожнім рухом керуватиме надсучасна автоматизована система АСКДР. Про цифрові та IT-новинки також розкажемо сьогодні. Містяни зможуть навчатись у муніципальній школі громадянської освіти, а управлінці – у HR-хабі. У найближче десятиліття побачимо і грандіозний проект, так звана «Вінницька миля». Комплекс реконструкції проспекту Коцюбинського, площі Героїв Чорнобиля, площі Перемоги та Привокзальної. На лівому березі Бугу матимемо неперервну алею у майже 13 кілометрів, а ще має побільшати мостів. Це дуже стислий, але наочний приклад змін.